13 по 18 травня НУК імені адмірала Макарова приймав у себе делегацію Університету наук та технологій провінції Цзянсу на чолі з ректором університету Зілі Ванг. Метою даного візиту було окреслено розвиток програм обміну та наукове співробітництво вишів. Представники китайської делегації познайомилися з історією нашого університету, побувавши в усіх корпусах, а також відвідавши дослідні лабораторії НУК. Великої уваги було приділено тому, щоб познайомити гостей із науковими розробками вчених НУК, які представили численні презентації досліджень у різноманітних галузях. Відвідали представники китайської делегації і відремонтований спортивний зал нового корпусу, в якому відбувся дружній поєдинок з бадмінтону між ректором НУК та ректором Університету наук та технологій. Усі бажаючі також мали змогу пограти у бадмінтон та настільний теніс. Загалом китайська делегація перебувала у Миколаєві протягом тижня. І результатом продуктивної праці китайської та української сторін стало підписання договору про створення Міжнародного центру обміну технологіями з морського проєктування та океанотехніки. З метою більш інтенсивної інтеграції технологій між Національним університетом кораблебудування та Університетом наук та технологій було підписано також контракт щодо наукових досліджень у галузі напилення матеріалів. Те, що ми сьогодні підписували, це стосується совместных научных исследований, так называемый трансфер научных технологий. Это очень важный этап. Благодаря вот такой процедуре созданию центра совместного мы сможем решать задачи и искать финансирование, в том числе и от китайской стороны, от китайского государства. З рук ректора НУК Зілі Ванг отримав диплом про присвоєння звання академіка Міжнародної академії морських наук, технологій та інновацій, а два проректори – звання членів-кореспондентів академії. Отже, підписання даного договору відкриває для нашого вишу нові горизонти перспективної міжнародної співпраці. І вже незабаром делегація НУК імені адмірала Макарова відвідає з візитом Університет наук та технологій провінції Цзянсу.